як сотню років тому, із патріотичними піснями та в уніформі українських січових стрільців. Актори і артисти оркестру Франківського драмтеатру урочисто пройшлися вулицями Кропивницького. Хода єдності рідні гості стала частиною реконструкції прибуття легіону УСС у тодішнє Єлисаветград. Придніпряни зустрічали івано-франківських гастролерів на залізничному вокзалі із прапорами і квітами під акомпанемент військового оркестру. В 1918 році тоді до Єлисаветграду в червні прибув полк українських січових стрільців. Їх туди прислали насправді як поліційне знаряддя, тобто придушити селянські повстання. Тобто конкретно їх туди прислали як як таку військову силу. Але дуже швидко, розумієте, що подніпряни не бачили галичан. Тобто на них прийшли подивитися як на австрійських козаків. Це замість того, що вони мали придушити, як поліційне знаряддя, відбулося фактично таке єднання, любов, коли один і той народ, представники одного і того народу, зрозуміли, що вони одне ціле. Вони влаштовували літературні вечори, показ вистав, проходилися містом з піснями. Фактично змінили на той час культурне життя Єлисаветграду. Культурні гастролі тривали майже тиждень. Приблизно стільки ж часу уже пройшло після повернення акторів додому. Проте, зізнаються, емоції не відпускають і досі. Ми ж йшли по вулицях, і люди, які нас бачили, вони приєднувалися самі. Ну, правда ж, виходили там то з машин хтось ішов, то там з нами і співали, і підспівували, і йшли. І всі знімали нас на камери, і це вже якось так нас підбадьорило. Ти не відчував те, що ти десь на Івано-Франківську, ти відчував, що ти вдома. Наскільки була та? Наскільки тебе таке враження, що глядачі, вони не тільки перший раз тебе побачили, а відвідували вистави і знають про тебе все, дійсно пізнають на вулиці. Окрім реконструкції, Франківський драмтеатр презентував у Кропивницькому 6 постановок. Серед них – оперета «Шаріка», а також драма-концерт лемківської пісні Галини Баранкевич «Вигнані з раю». Разом із жителями Кропивницького творчий колектив відвідав музей-заповідник «Хутір Надія», де повторив знамениті світлини із січовими стрільцями столітньої давнини. Ми всі в Україні так налаштовані одне на одного, що нас там не приймуть, там нас не люблять, там ми не потрібні, тут бандерівці погані, там ще якісь… Це навіть в нас сидить до сих пір. Це сидить в душі і в голові. Ну, тобто ми ніби хочемо з цим боротися, але насправді воно десь так глибоко в душі живе. І я ще раз зрозуміла, що це все телевізійні стереотипи, те, що нам там десь закладають в голову, це все неправда. Люди хочуть чути і спілкуватися. Звичайно, не всі, звичайно, є винятки, є різні люди всюди, але тим не менше все це потрібно. За період незалежності таких масштабних театральних гастролей в Україні ще не було, запевняють актори. І невідомо, чи склалося б, якби проект із відновлення національних зв'язків не підтримав Український культурний фонд. Це історичний момент, я кажу, мабуть, має пройти трошки часу, щоб ми самі усвідомили те, що відбулося насправді. Коли ти йшов вулицями Кропивницької, співав «Ой, Гузя, червона калина», коли глядачі плакали в залі, коли ми після «Шарки» співали за Україну, за її волю, коли звучав гімн. І насправді дійсно ми всі тут рідня, ми всі тут одна нація. Так, але після... чому для цього потрібно було скільки часу, щоб аж тепер? Оцей культурний фронт, він інколи набагато сильніший і робить більше, чим робить зброя. Ірина Головенко, Юрій Храбатин. Новини на Важі.